Шведська якість і броньована міць. Бойова машина піхоти CV-90. Чим особливі ці машини? Можна говорити, що це легкий танк. Шведські панцерники вже в Україні і працюють на фронті, що показали на полі бою і як вони посилять наше військо. Я не хочу сидіти в танку, по якому стріляється машина. Можливості і захист. Чому цю машину називають однією з найкращих БМП сучасності? Крісла відкидаються, присідаємо, є столики. Важкі машини піхоти CV-90 – одні з найбільш сучасних і потужних у мілітарній індустрії. Скорострільна і далекобійна гармата з різними боєприпасами, багатошарова сталева броня, прохідність по бездоріжжю – сильні сторони виробу шведських інженерів. Західні зразки, в тому числі ця шведська CV-90, вона геть інша, і навіть у якщо вона втрачена під час бою, там наїхала на протитанкову міну або там влучання навіть танкового снаряду, це дозволяє екіпажу і десанту вижити. У лютому цього року прем'єр Швеції Ульф Крістонсон заявив про передачу Україні півсотні БМП CV-90. Це 5 механізованих рот або ж 1,5 батальйона у ЗСУ. Це дуже потужна зброя і вона досить швидкострільна. Розробка CV-90 почалася у 1980-х, коли шведська армія поставила за мету отримати сучасну маневрену БМП. Екіпаж – 3 людини, командир, водій та стрілець. Приціли для стрільби мають і стрілець, і командир, що є трендом сучасних БМП. Для вогневої підтримки піхоти наші підрозділи на фронті вже отримали шведські машини. Ось одна з таких – Лиманський напрямок. Працювати доводиться в умовах запеклих боїв і ворожих танкових обстрілів. Наші навідники кажуть, що це ювелірний інструмент, який дозволяє дуже точно, дуже влучно стріляти і вражати цілі, ну навіть танки. Ефективна дальність стрільби по наземних цілях може сягати до 3 кілометрів, а по повітряних – до 4. Вона може використовуватися не тільки проти гелікоптерів та літаків на низькій висоті, а й проти крилатих ракет за умови візуального виявлення. Максимальна дальність стрільби – понад 12 кілометрів. На таких відстанях CV-90 можуть працювати навісною траєкторією з закритих позицій. Гармата 40 мм, вона більш потужна, ніж та, що на радянських аналогах стоїть. Вона від фірми Бофорс. Вона колись була розроблена як зенітна гармата, тому вона може стріляти чергами одиночними, чергами по 4, чергами по 8 пострілів. І мають підкаліберні снаряди проти броньованих цілей, має осколково-фугасні, має трасуючі. В українській армії ці машини можуть стати посиленням механізованих бригад. На полі бою вони показали відмінний результат, хоча у війні такої інтенсивності втрати цих машин будуть неминучими, як від артилерії, так і від протитанкових мін. Та наші бійці від цього панцерника у захваті, бо він не тільки точно стріляє, а ще й комфортний і, головне, має надійний захист, на відміну від старих радянських БМП. На тих шведських БМП дуже потужний броньовий захист. Тобто сам корпус зроблений з катаної броні, і крім того, є додатковий пасивний захист, який досить велике, несе велике навантаження і дозволяє зберегти екіпаж і десант. Тож, у разі продуманого застосування та ще й з урахуванням збільшення кількості CV-90 може стати ефективною заміною радянських БМП-1 і БМП-2 та фактором переваги у війні з Росією. Українське Міноборони розглядає можливість у далекоглядній перспективі поставити на озброєння ЗСУ 1000 таких машин. Ігор Левинок, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».